Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Петро Жук, в ефірі живого телебачення програма із назвою «Додому». Сьогодні темою нашого ефіру буде іконостас. Кожен з нас, заходячи до храму Божого, бачить перед собою іконостас. Що являє собою іконостас, яка його історія і яке його призначення? Традицію відділення святилища зустрічаємо ще у Старому Заповіті, а саме в Єрусалимському храмі. Святая святих – місце, де зберігався кивот заповіту і вважався місцем перебування Бога, це місце було відділене суцільною завісою від решти храму. Формування іконостасу в такій формі, в якій ми звикли його зараз бачити, почалося у Візантії в 9-10 столітті. Це були колони із декоративними завісами, з тканини переважно, на яких розміщувалися ікони Ісуса Христа, Пресвятої Богородиці та обов'язково покровителі цієї церкви. Вони ставали основою для формування намісного ряду іконостасу. Отже, вже в 11-12 столітті почався формуватися праздничний цикл з 12 великих свят в літургійному році. Вгорі перегородка завершувалася обов'язково зображенням розп'яття Господа нашого Ісуса Христа. Такий вигляд первісного візантійського іконостасу ліг в основу розвитку великих багатоярусних іконостасів, які ми звикли і дуже часто зустрічаємо в наших українських храмах. Катехизм Української греко-католицької церкви «Христос – наша Пасха» повчає нас і нам говорить: храм – це є місце зустрічі небесного і земного, невидимого і видимого. Це є місце зустрічі Бога і людей. Ця зустріч звершується в божественній літургії, а ікони видимо являють цей небесний невидимий Божий світ. Ікони містяться на іконостасі, тобто на цій стіні, яка відділяє і водночас поєднує святилище і храм вірних. Славний митрополит Андрей Шептицький писав так: та частина, що за іконостасом, де стоїть престол і відправляється божественна літургія, це образ неба. А та частина, де стоять люди, це образ церкви на землі. Іконостас же – то наче двері до вічного Божого царства. На іконостасі, мов, зібране все те, що в Святій Церкві Ісус Христос християнам дає все, що для них Він зробив. Пам'ятаймо, що іконостас – це не просто красива декорація. Він відображає нам усі етапи цілої історії спасіння. Минуле зображено в подіях Старого і Нового Заповіту, теперішнє – в присутності Христа в своїй церкві і святих серед нас, а майбутнє – зображено в іконі Христа в славі. Іконостас пригадує нам, що церковна спільнота постійно перебуває у Христовій присутності, а водночас силою Святого Духа простує туди, де нам приготовано, як каже святий апостол Павло, те місце, яке око не бачило і вухо не чуло.